Всі очікували, що прийде Савченко, змахне шаблю і виведе людей на третій Майдан. Ні, робити цього не буду. У мене немає такої довіри народу. Я не зможу зупинити людей, не зможу контролювати і вилити просто, втопити Україну знову в крові і ділити її. Це поганий варіант. Я за демократію, все-таки вибори чесні, прозорі і щоб вони були дійсно демократичними. Але я розумію, що поки що, навіть якщо брати ЦВК створення, як воно створюється, це будуть знову нечесні вибори. Тому треба буде знайти щось середнє. Або ми встигнемо зробити систему чесною, і в нас будуть демократичні вибори, або доведеться якось, не можу вам сказати зараз точного рішення. Ну, не хочу впадати в крайнощі.